Вистава йде довгий час. Вже покоління, третє покоління вводиться в нас у цю виставу. Омоложується ця вистава. Але вона не губить своєї свіжості. Бо вона просякнута любов'ю нашою до Котляревського і до Наталки Полтавки. Тому що Наталка Полтавка, якби нам не Котляревський з Наталкою Полтавкою та москалем Чарніником, та якби нам не Квітка Основ'яненко, сватання на Гончарівці, і якби нам не Назар Стодоля Тараса Григоровича Шевченка, я вас запевняю, не було б нас Івана Карпенка Карого, Марка Лукича Кропивницького, Михайла Старицького, мабуть, не була б і Леся Українка, і Микола Куліш, такі видатні драматурги світового значення. Бо саме вони, всі ми, вийшли з Наталки Полтавки. В виставі були зайняті такі актори, як народна артистка України Таїсія Йосипівна Литвиненко, народний артист України Богдан Миколайович Козак, народний артист України Ярослав Мука, народний артист України Степан Глова, народна артистка України Людмила Нікончук. Я зараз когось забуду, і актори зразу розсердяться. Заслужений артист України Юрій Брилинський. Артист заньківчанин Роман Біль. Оксана Самолюк. Нас було 6 Наталок. Була перша Людмила Нікончук, Алла Соколенко, яка зараз художній керівник Ніжинського театру. Також грала в Наталці Полтавці Наталка Лань, Оксана Чорній, вона тут була ще Чорній. Також зараз молода артистка велася Олександра Люта. В основному складі наша актриса Валентина Мацялко, Наталку грає зараз. Орст Гарда, який Миколу грає довгий час, і Степан Глова. Ввелися молоді артисти, такі як Назарій Московець, а також Роман Гавриш. І ви знаєте, ще не ввелися, але вже в наказ є, і ми працюємо. Треба обов'язково, щоб Терпелиху ще зіграла Олександра Боньковська. Обов'язково. Це в наших планах. А також молода актриса Наталка Поліщук на Наталку. Мені б хотілося, щоб всі заньківчани пройшли через цю виставу «Наталка Полтавка» за п'єсою Котляревського. Пробіг час. А вона, ця Наталка Полтавка, колись в театрі, я так вже по секрету вам скажу, як були тяжкі дуже часи в театрі, то в українському театрі була одна п'єса, яка називалася «Наталочка-виручалочка». Так називали цю п'єсу. Коли візьмете журнал «Театр» ще за Союзу, то там завжди був список, кожний в 12-му номері список драматургії, яка найбільше пройшла по всьому Радянському Союзі. Перше місце завжди займала або Наталка Полтавка, або Шельменко Диччик. І, звичайно, сватання на Гончарівці. Це говорить про що? Про популярність нашої класики. Не можна. Народи інші дуже шанують свої. Англійці шанують Шекспіра. Французи шанують Мольєра. Німці шанують Шиллера. То чого ж ми другий раз обходимось без цих святих речей, з яких ми вийшли і народилися всі? Бо в цих виставах грали такі, як Щепкін, Михайло Семенович. В цій виставі грав Кропивницький, в цих виставах, Садовський Микола Карпович, також Панас Карпович Саксаганський, Марія Костянтинівна Заньковецька грала і Наталку, і Терпелиху у цій виставі. Всі актори і заньківчани теж пройшли через цю геніальну п'єсу, яка є дуже проста, але в той же самий час дуже глибока і вічна. Сьогодні ви побачите
Такий вінегрет, я називаю це таким. Де будуть грати усі виконавці, які зараз є в нас в театрі, де будуть грати усі ці ролі. Ви побачите усіх виконавців в першій дії, потім в другій картині, і в другій дії теж. Ви побачите корифеїв, які грали в цій виставі, а зараз передали молодшим уже. Молодих, які стали, вийшли вже на ролі старші. От. Але це говорить про те, що вистава живе, вистава подобається глядачеві, особливо, скажу вам по секрету, дітям. Давайте присвятимо це нашому Івану Петровичу Котляревському, нашій українській культурі, нашим дідам і пращурам нашим, бо вони зберегли для нас такий прекрасний матеріал, таку прекрасну п'єсу. Тож до вашої уваги наша заньківчанська Наталка Полтавка. Дякую за увагу. Українське село, українські міста, перехресть вогняного розлому нас слухають. Чи лине звучна і проста пісня болю із отчого дому? Відверніть цей розгін, зупиніть цей прогрес, що невладні, весилі, негодні? Автор знову виводить акторів на кін, поєднати колись і сьогодні. Помін, гомін, подій брові, туман поле покриває. Мати сина проганяє. Іди, сину, пріч від мене, нехай тебе орда візьме, нехай тебе орда візьме. Мене мати орда знає, в чистім полі об'їжджає, в чистім полі об'їжджає. Доброго здоров'я, люди добрі! Іди, сину, пріч від мене, нехай тебе москаль візьме, нехай тебе москаль візьме. Мене мати москаль знає, жить до себе підмовляє. Жить до себе підмовляє. А я не піду. Один собі живу на світі я. Як пилиночка в полі. Сирота, без роду, без племені, без талану і без приюта. Що робити, і сам не знаю. Був у городі, шукав місця, та скрізь опізнився. Одважусь у пекло на 3 дні. Піду на Тамань, пристану до чорноморців. Хоч з мене не показний козак буде. Однак, є ж і негідніші від мене. Отак і я буду з козаками люльку курити, тетерю їсти і москаля бити. От подобається мені козаки за їх обичай. Вони коли не п'ють, то москаля б'ють, а все не гуляють. Тільки там треба утаїти, що я письменний. У них, кажу, зі своїм розумом не треба висовуватись. Ну так це не штука. Дурним не тяжко прикинутись? Сон!
Вечір близенько, спішу до тебе, лечу до тебе, моє серденько, моє серденько. Ти обіцялась мене вік любити, ні з ким не знаться і всіх цураться, а для мене жити, а для мене жити. Дай Боже, добрий вечір, люди добрі! Чи добре я йду в Полтаву? Добре? Дякую. Серденько моє, колись ми обоє любились вірно, чесно, примірно, і жили в покої, і жили в покої. Тебе не застану, згорну рученьки, згорну біленькі, та й не жив я стану, та й не жив я стану. Що то за село? Щось воно мені не в приміту. То не з нашого села, і вовсе мені не знаком. Ой, ляжу собі, та й відпочину. Ти диви, ляга воно тут. Здоров, пане брате! Здоров, здоров. Ти, я бачу, не тутешній. Та як бачиш, не тутешній. Ну і звідки ляти? А не знаю, як би тобі сказати. А звідки ль хочеш? Ха, ну ти хоч не забув того місця, де вродився, а? О, запевно, не забув, бо вовсі і не знаю. Що ж ти за чоловік такий, га? Та бурлака я. Тиняюсь від села до села. А тепер йду в Полтаву. Полтаву? Так. А що в тебе в Полтаві? Родичі є чи, може, знайомі, га? Нема у мене ні родичів, ні знайомих. Які можуть бути родичі чи знайомі у сироти? Та ти, я бачу, такий, як і я. Безприютний. Ніколи ні двора. Весь, як бачиш, тут. Ех, брате, знаєш, що таке бути на світі сиротою і не мати місця, де б голову прихилити. Твоя правда, брате, твоя. Ну я, дякувати Богу, до цього часу на світі прожив так, що ніхто і ніколи нічим мене не уразить. От не знаю, чи однакова моя доля з тобою, чи то тільки от того, що і ти чесний парубок. Серце моє до тебе склоняється, як до рідного брата. Слухай, а будь моїм приятелем. Петро! Микола! Ой, доля людська,
сліпая, доля єй сліпая. Часто служить злим негідним і їм помагає. Часто служить злим негідним і їм помагає. Добрі терплять нужду, по миру товчуться. І все невлад їм приходить, за що не візьмуться. Ой, доля людська, чом ти неправдива, що до інших дуже гречна, а до нас песива, що до інших дуже гречна, а до нас песива. Ой, доля людська, доля є сліпая, часто служить злим негідним і їм помагає. Часто служить злим негідним і їм помагає. Стою! Стою! А що ти, йолопе? Не кланяйся, та не поздоровиш пана Возного. Адже видиш, він заручився. Поздоровляю, пане Добродію. А з ким же Бог привів? З найкращою дівицею з усього села і прикосновенник околиць. З дочкою вдов своїх. Не скажемо. Не скажемо, хай покортиче. Давно вернувся з города? Та оце недавно. Ну, і що там? Говорять. Так. Ну і що, що, що? Що ти і ти, як його в городі якісь новинки цікаві, курйозні? Та не чув далебі нічого, бо в городі тепер не до новинок. Там, бач, оце улиці новими домиками застроюють, ну, кришки красять, пішоходи роблять, щоб, бач, у грязь було лучше ходити пішки. Але ж город буде аж любоглянути. Любоглянути. А послухати, що міщанство і купечество говорить, любо чи не любо? То, а що ж вони будуть говорити? Не тепер і не від себе. Зачали таку перестройку. Город. Хто ж винуват безпечним людям, що заздалегідь не запасилися деревом, досками, всякою дранню? Тут важко, хіба нам легко виповняти за те, що влаяння. Але якось управляємося. Нащо казати, трошки крутенько загалили. Крутенько. Але якщо чесно сказати, так кожен же тепер для себе строї. Та коли б ті старі домики не звеліли поваляти, то вони самі попадали. От вітру, та ще й би хазяїв своїх передушили. А якби тепер покійні шведи повставали, ті, що під Полтавою полягли, тепер би не впізнали Полтаву. Ну, добре. А в городі не чуть нічого, ти йти, як його о виборах, пожарах. Та що ви його питаєте? Судах, нічого не чуть. Що ви його питаєте? Та він по городу ходив і гав ловив. Що це воно? За парубок такий. Щось він мені не впримітив. Де? Оце. Оце. А, оце! Оце! А це приятель мій. Ага. Іде з Коломака в Полтаву на заробіток.
Ага. З Коломака? Полтава. Так, ясно. А хіба з Коломака через наше село дорога в город? А я нарочно прийшов сюди, щоб з ним побачитись. Яке їхало, таке й здихало. Ходи до моєї тещі, Варені! Дивись, Микола! Не на кори тут чудесні штіка. То певно старший в вашому селі, так? Та який чорт! Він живе тільки тут! Такий бундючиця, що помазав з паном, юриста завзятий! А хапун такий, що з рідного батька стяг! А той другий? О, то виборний, Макогоненко! Чоловік би добрий був, та хитрий як лисиця! На всі сторони мотається, де не посій, там і вродиться! Вже де сам чорт не зможе, пошли Макогоненка, той враз докаж! Ти мені ще поляпай язиком! То не будеш знати, де твоя хата! Ти сьогодні в церкві був? Був, а вас не бачив! Що ти сказав? Я між грішниками стояв, напевно! Дивись мені, вас не бачив! Я тобі його прикорошу, той язичка! А чи? Слухай, а кого? А кого вони висватили, га? Та я здогадуюсь, тут живе одна вдова з дочкою. Ех, мабуть, на Наталці просватався, бо до неї багато женихів залетялось. На Наталці? На Наталці. А, так видно, Наталка багата, хороша і розумна. Хороша? Розумна, роботяща, але не багата. Я їх далекий родич та знаю їхнє бідне проживання. Слухай, Микола, а де вони перше жили? В Полтаві. В Полтаві? В Полтаві? А що це ти не своїм голосом говориш? Слухай, Микола, скажи, чи давно Наталка з матір'ю тут живуть і як вони прозиваються? Та як давно? Уже четвертий год. Вони покинули Полтаву одразу після смерті Наталчиного батька. Як? Він умер? Та що з тобою? Нічого. Скажи, як вони прозиваються? Стара терпелиха Горпина, а дочка Наталка. Я не знаю, а тепер і не питаю, а лишень послухай. Віє вітер горою, люби з Петрусь зо мною. Ой, лихо не Петрусь, лице білий чорний ус. Полюбила Петруся, та сказати боюся. Ой, лихо не Петрусь, лице біле, чорний ус. Ой, лихо не Петрусь, лице біле, чорний ус. А за того Петруся била мене матуся. Ой, лихо не Петрусь, лице білий чорний ус. Ой, лихо не Петрусь, лице білий чорний ус. Ну що, скажеш, не отгадав? Отгадав, так. Я той нещасний Петро, якому Наталка припівала цю пісню, яку обіцяла до смерті не забути. А тепер? Тепер? А що тепер? Та ще ж нам нічого не відомо. А може і не її просватили?
Дійсно. Миколо, ти ж говорив, що ти їхній далекий родич. Родич? Чи можеш довідатися у сватині Наталки? Нехай буду знати свою долю. Та чого ж не можна? Та хоч зараз піду та обо всім довіду. Я тебе прошу. А! Ти мені скажи, чи казати Наталці, що ти тут? Коли вона свободна, то скажи за мене. А коли вона заручена, то лучше їй нічого не говори. Нащо їй вспоминати об тім, якого так легко забула? Во! Скільки я знаю Наталку, то вона не от того йде за пана Возного, що тебе забула. Ах! Чотири роки вже, як я в розлуці з Наталкою. Я бідний був тоді і любив Наталку понад усе на світі. І все, здається, близило мене до щастя. Ну як на те, ну треба ж було опізнитися одним днем, щоб горювати во всю життя. Кого без села не нападе, тому нема ні в чим удачі. Сусіда хата біла, у сусіда жінка мила, а у мене ні хатинки, нема щастя, нема жінки. Сусід раніше мене сіє, у сусіда зеленіє, а у мене не орано і нічого не сіяно. За сусідом молодиці, за сусідом і вдовиці, і дівчата поглядають, всі сусіда поважають. Сусіда поважають, а я марне час і трачу, один в світі тільки плачу. А я марне час і трачу, один в світі тільки Співака добрий. Та не так, щоб дуже отабито. А хто ж ти такий? Звідки ляєш? Що ти за чоловік такий? Я собі бурлака. Тиняюсь по всіх усюдах, шукаю роботу. А тепер іду в Полтаву. А де ж ти бував? Що ти видав? І що ти чував? А довго буде розказувати? А ти розкажи. Був на Дону, був на лінії. У моря був. У Харкові був. Шу! І в Харкові! І в Харкові. Ой, Лепський то, мабуть, город оцей Харків, а? Город хороший. Хороший. Там багатько всього доброго є. Я навіть у театрі був. Де? В те? Атрі. В те? А що це таке? Город такий чи містечко таке, а? Це не город і не містечко, це у городі вистроєний величезний будинок, куди увечері з'їжджається панство та сходяться от всякі люди, котрі заплатити можуть, і дивляться там на комедію. Комедію? А ти ж бачив цю комедію, яка? І не раз бачив, то таке диво, таке диво. О чом це ти, як мій староста, розглагольшишся? Та тут, добродію, таке диво, я ось зустрівся з чоловіком, а він був у городі, бачив там театр, на комедії був, почав розказувати, яка вона. Так ви прийшли і все перебили. Комедія. Так, комедія. Це річ лицедійство. Ну, розказуй. Ну, вашець,
Продолжай. Ну, продолжай, продолжай! Продолжай! На комедії! Одні виходять, поговорять, підуть. Другі виходять, поговорять, теж собі підуть. А ще от під музику співають. Ла-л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 а. Так. Танцюють. Сміються. Плачуть. Ні! Лаються. О, Господи, прости. О, Боже! Б'ються. Добре мені комедія, коли люди по-справжньому умирають. Вони по-справжньому не умирають, а тільки мертвими так іскусно прикидають. Коли б вони по-справжньому помирали, то було б за що і рожики платити. То це так тільки грошики в людей не дурують. Ну, ясне діло. Ну, а яке ж тобі найбільше сподобалось лицемірство? Лицедійство. Найбільше мені сподобалась наша малоросійська комедія. Наша? Там була Маруся. Ой, не ходи, Гриць. Там був Климовський, Прудеус і писар його Грицько. А що ж вони робили і що говорили? Климовський танцював з москалем, співали московські пісні на наш голос. А що говорили, трудно було розібрати. Оцю штуку написав москаль по-нашому і дуже поперевертав слова. Москаль, мабуть, дуже нашкодив. Наколотив гороху з копу. Климовський був письменний. Ну? Був виборний козак. Так. Компонував пісні. Так. І служив у полку пана Кочубея у баталії зі шведами під нашою Полтавою. У полку Кочубея? У полку пана Кочубея. Кочубей не був полковником, він був генеральним суддею. І один з Вергамазепи постраждав за любов к отечеству і царю. До полки йому не міг принадлежати. То це виходить так, буки, барабан, башта, шановні. Ну, звісно, діло. Ну, там іще іскру почитують. О, іскра. Іскра Шурин Кочубея. Цей був полковником, але ж він теж з Кочубеєм за год до полтавської баталії постраждав. Не треба думати, що в час полтавської битви полк йому не принадлежав. Ходімо. Там іще Прудеуса і писаря його Грицька дуже бридко виставлено, що нібито вони царську казну затаїли. Це діло возможно, але за це ж не треба обіжатися. Ні, ну два плути в селі, не тільки безщастя селу, а й цілому краю він не роблять. От тільки не чепурно!
що москаль взявся по нас, ну, не говори, і про нас писати, мовчі, не знаючи мови, не знаючи обличчя, повір'я, вже коли не піп, то в ризи не одягайся. А він завжди знову ходім до моєї тещі до ризи. Горько мені, що не я, а другий зове Терпилиху тещею. Так Наталка не моя. Наталка, за якою покинув рідний край, в дальній стороні труждався 4 роки, збирав гріш до грош, аби розбагатіть і назвати Наталку своєю вічною. І тепер, коли сам Бог благословив мої труди, вона достається другому. Ох, злая моя доля, чом ти не така, як у других? Ой, шов козак з Дону, та й з Дону додому, та з Дону додому, та й сів над водою. Сівши над водою, проклинає долю. Ох, доле ж моя, доле, доле моя злая. Другим даєш лишнє, мене забиджаєш, і що мені миле, і те однімає. Далекий приніс цього воздух з вибраним. Так, тобі на якийсь час треба сховатися. Чого? Наталка обіцяла вийти сюди. Та як же я втерти, щоб не показатися твоїй милі? Так, я покличу тебе, коли треба буде. Давай, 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 ховай, ховай. Микола, Микола, що ти хотів сказати мені? Скажи швидше. А за мною зараз бігаються. Та нічого. Я хотів лише запитати, чи то правда, що ти посватана за Возного? Посватана! Не можна більше привлікати! Я всякий раз одвилювалася і вбивала матір свою отказом! Ну що ж, Возний не взяв би його в рах. Завидий жених, не бійся, полюбиться! Куди? Може, я полюбився, а? Миколо! Що? Миколо! Що? І тобі не гріх таки наді мною говорити? Хіба я можу полюбити Возного або кого другого, коли я люблю одного Петра? Петре? Чекай, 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 чекай. Це оце от... Це за того Петруся била мене матуся. Що ти мені згадав? Що? Я бідна. Ага. Бачиш ворство? Ага. Або там, або ні за ким. Ага. А бачиш? А бачу ту сторону. Отже, і ворстві не будеш, і журитися перестанеш. Ти, мені здається, побувавши довго в городі, ошалів і зовсім не тим з тим став, щоб піду лучше додому. Завжди, завжди, коли хочеш,
Ну я так зроблю, що ти станеш не та, що тепер. Ти чорт знаєш, що верзеш. Що ти хочеш, кажи. Вислухай одне слово і відвіжіться ви від мене. Ну що таке, я кажу? Хочеш бачити Петра? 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 Та перехрестись. А де б то він взявся? Та він тут, він тут. Він тільки боїться тобі показати, тому що ти засватана за воздух. Я не рік побачиться. Я ще не вінчена. Та ти обманюєш. Ой. Та не обманюю я, завжди не обманюю. Ти лише ходи і приглядайся. Петре! Петре! А, нема. Петре! Петре! І тут нема. О! Петре! З'явися! Наталко! Петро! Наталко! Петро! Наталко! Який час зустрічаємося з тобою? Для того тільки зустрілись, аби навіки розлучитися. Скільки сльоз вилила я за тобою! І за тим не питаючи, що любиш тебе, бо я тебе знаю! Але скажи мені, ти любиш мене чи ні? Та про любов поговорити іншим разом, ліпшим часом. Тепер подумайте, як з воздем розв'язатися. Недовго з ним розв'язатися. Не хочу, не піду і кінці буду. Чи добре так буде, твоя мати? Моя мати хотіла, щоб я за воздух пішла, коли тебе не було. А тепер, коли ти прийшов, то воздний мусить відступитися. Воздний пан, чиновний багатий, у мене ж немає нічого. Вам з матір'ю треба помощі і защити, я ж вам через себе тільки... Хлопі, та не поміч подам! Де так ти думав, як отходив? Та я й зараз такий, як тоді, та тільки боюсь, що твоя мати не погодиться проміняти багатого зятя на бідного. Трохи, Петро, не правда? Одгадуй своє нещастя. Йому не ж немало, хоч би я пропала тепер на світі. Підеш, Петре, до тієї, як у тепер любиш. Полюбив і любить не буду. Тебе ж моє серденятко вовік не забуду. Тебе ж моє серденятко вовік не забуду. Я ж свою ненавиджу, серцем не завладію. Коли вітру мій не буде, то смерть заподію. Коли вітру мій не буде, то смерть заподію. Коли вірно Петра любиш, так живи для його. Молись Богу, моя мила, не страшись нікого, бо поможе серцем вірним пережити муки. Душі ваші з'єдинились, єдинить і руки. Душі ваші з'єдинились, з'єдинить і руки. Тепер надійся на Бога і сподівайся у нього все найкращого. Бог так зробить, що ви обоє не чуєтесь, як щасливими станете. Та не чекайте, та чекайте. У мене рідна мати нема, жуха. Не схочу свої дочки поубити. Петро, дай Боже, щоб її природна доброта взяла верх над приманою багатого зятя. Петро, любиш ти мене? Та невже не бачиш, люблю більше, ніж самого себе? Боже, бодрим і мені вірним, а я навік твоя. От Наталка, от Полтавка, от сама на краю пропасті не зірветься, ще й другому руку подасть. Отепер. Тихо, насувається велика хмара,
і буде страшенний грім. Дай покричать, хочу, господи, Наталко, доня, то лізеш. Та чого ти, Наталко, ти моя Наталко? Наталко, доню, боя, не забувала. А ти Наталко, тут не бачу. Наталки? Так. Наталки? А ось, раз! Ну. Ну і що? Та не ось, а, о! О! Ви о чом здесь так довго роздобарюваєте? О чом це ви ти, то як його бесідуєте? Держи мене! Мамо! Чого ви лякаєтесь? Це ж Петро! Це ж Петро! Це Петро! Ні! Петро, це наш Петро! Ну? Це наш Петро! Ну, тебе! А чого це він тут узявся, а? Та ні, це я, це не Мараса, я Петро! І тілом, і душею! Що це за Петро? А це той Петро, що я вам розказував, Наталчин любезний. Пройдешся, лонець! Так ти, бачиться, Петро? А чи не можна ти то як його убиратися своєю дорогою? Бо ти, кажеться, бачиться, видиться, серед нас тут лишній. А по чому це він лишній? А того ж лишній, бо не в час прийшов хати холодити. А я вам ні в чому не помішаю. Закінчуйте з Богом, що почали. А не те, хто легко кончити, те, що вони почали. А по якій би такої резонної причині? А по такої резонної причині, що коли Петро мій вернувся, то я не ваша, добродію. Ваше ці проші, ти ж рушників подавала. Ці річ ти зо мною, ти то як його дружилася? Далеко ще до того, щоб я з вами дружилася, а рушники, нічого не значать. Як це? Отак. Стара, твоя дочка нарушають установлений порядок. А рушники і хустка, це і то як його доказательство, і добровольно согласіє стать моєю сожительницею. І в такому разі ви сплатите пеню, станете пред суд і посидите на вежі. Так. Зараз волосне правління і в колон. Батечки ж мої, умилосердітесь. Я не одрікаюся. Я ж не моя дочка. Не була раніше такою, як оце от зараз. А коли з'явився оцей Петро, то вона стала такою, як оце бачите. Не докажуть вони цього! Петро! Нічого не винуват! Я сама не хочу за пана Возного! І до цього силою мене ніхто не принудить! І коли на це йде, так знайте, що я навічно одрікаюсь від Петра. І за Возним ніколи не буду! А це Наталка! Оце Наталка! Я люблю запич! Матечки мої, вислухайте мене, мої ріднюсінькі! Моя дочка не була такою. А як з'явився оцей от... Оцей пройди світ, оцей шипеник, який оцей, ну повернися, синок. Як оцей з'явився шипеник, як з'явився цей голодранець, як ще з'явився наш Петро, ой, сон.
Сонечко, ти наше! Здорово! Наталка стала на голову! Коли ви і ви не поставите все так, як слід, то я не знаю, щоб Наталка і мене послухала. Правильно? Тримати? Ні. Що ж, пане Возний? Прошу. Прожаріть його звідси. Давайте. Шибеніку вон з нашого села! Вон з нашого села! А то ми тобі покажемо, де козам роги крутять! Вон. А ми вам покажемо, де козам роги правлять! Ти ходиртесь на час! І вислухайте мене! Що ми любилися з Наталкою, про те і Богу, і людям, звісно. Но щоб я отговорював Наталку не слухать матері і поселяв несогласіє в сім'ю, та хай мене Бог накаже. Наталко, покорися своїй долі, послухай своєї матері, полюби пана Возного, а мене забудь навіки. Що не кажіть, а мені жаль його. Добре. Прощавайте, люди добрі. Серце моє проти волі за Петра вступається. Господи. Вашець! А куди ти тепер йти, як його помандруєш? Я йшов в Полтаву. Але тепер піду так, щоб ніколи більше сюди не вертатися. Усе, що я зробив твоє, візьми. Щоб пан Возний не поприкнув тебе ніколи, що взяв бідну і на тебе і здержався. Шануй нашу матір, люби свого служного. А за мене, от правду на Як здається, як здається! Та такого чоловіка, як Петро, я з роду віку не бачив. От що, як здається. Стойте! Стойте! Я придовольно розмишляв і нашел. Нашел. Благородний вчинок у нас всякої страсті пересилює. Я возний. Но от рождения своего склонен к добрым делам, но за недосужностью по службе и другими клопотами досили ни одного не сделал. Учинок Петра только усердный и беспримешные ухищрения подвигает мене на ниже следующее. Бедное дни, благослови на благое дело. Боже мій, що ви не скажете, все хороше, а чи ви добрий Петре письменний. І бойка я Наталку. Я отрікаюсь від Наталки і віддаю її Петру по вічне і потомственне владіння з тим, щоб зробив її благополучною. А по Єліку я возний, то по праву статутом мені наданим всім кажу, где два б'ються, третій не мішайся і твердо пам'ятувати. Насильно мил не будеш. Мати наша рідна, благословена! Єдиняє з ваш чудом.
Нехай же ж він, мої діточки, благословить вас і своїй благості. От такі-то наші полтавці. Як піде діло добро робить, один поперед одним так і хватаються. Наталка по всьому Полтавка. Петро, полтавець, та й пан Возний, я вам скажу, не з Донецької губернії. От сюди. От тепер. От тепер, Наталко, ми не розлучимося з тобою ніколи. Бог нам поміг пережити біди і напасті. Він нам поможе порядочною жизнею і вірною любов'ю заслужить прозвище справжніх полтавців. Дай Бог. А тепер заспівай лиш пісню, яку я найбільше люблю. Коли кого любиш, того нічого не забудеш. Давай, донечко. Дівка про...